3 300 000 туристів прийняла Одеса минулого року, з них більш ніж 700 000 – іноземці. Загальна кількість гостей порівняно з 2018 роком зросла на 150 000, незважаючи на те, що внутрішній туризм минулоріч серйозно просів. Весной и летом у нас проходили выборы в стране. Люди были задействованы в этих выборах. Людей большое количество. Раз. Второе. У нас немножко капризничало наше Черное море. То оно немножко позеленело, то оно немножко попахивало, то оно немножечко похолодало. И это тоже сняло количество внутренних туристов, потому что вы знаете, что творится на трассе Одесса-Киев на выходные дни. Или, и не только на трассе Одесса-Киев, потому что едут машины именно на выходные дни. Мы потеряли внутреннего туриста вот в этот период времени. У мерії заявляють, що Одеса повністю підтверджує статус туристичного міста. 365 днів на рік. За цей час у місті відбулося 1500 різноманітних заходів. За кількістю туристів ніхто не женеться. У пріоритеті – залучення заможного туриста, який підвищить ціну середнього чеку гостя. У нас есть, ну, как говорят в Одессе, тура да караул, да, то есть у нас есть средний чек человека, который может потратить сегодня в городе, и мы гордимся этим, не более 200 гривен, и при этом он будет, в общем-то, себя нормально, совершенно спокойно чувствовать. У нас есть такая возможность. Но средний чек сегодня в городе – это порядка 2000 гривен. Это то, что остается в нашем городе. Это проживание, питание и какой-то досуг, который человек себе позволяет. Туристичний заробіток Одеси тільки на сплаті прямого збору становив майже 12 мільйонів гривень. Проте, якщо врахувати усі витрати туриста в місті, то ця цифра цілком може досягнути 10% від бюджету Одеси. Зараз у департаменті вирішують, як захистити іноземця від шахрайства з подвійним меню. Перш за все, на порушників будуть впливати інформаційно. Чесні заклади отримують спеціальну позначку на туристичних ресурсах.